Сьома ранку. Вздовж Південного Бугу біжить крос багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу, хмельничанин Руслан Сідлецький. Крім самих силових тренувань, тренувки кардіо. Окрім силових тренувань, нам необхідно кардіотренування. Вони покращують функціональність організму. Треба додавати розтягнення. Спортсмен має бути універсальним. Тоді його зовнішній вигляд буде максимально наближений до ідеалу бодібілдингу. Такий, який має бути близький до ідеалу бодібілдингу. Після п'ятикілометрового забігу Руслан Сідлецький робить розминку на Хмельницькому міському пляжі. Розтягує м'язи і качає прес. Тренується Руслан Сідлецький тричі на день. У такому режимі спортсмен працює над собою 2 місяці. На час я займаюся. З першої години дня я займаюся хореографією. Ввечері тренуюся в залі з навантаженнями. Так Руслан Сідлецький готується до світових змагань з бодібілдингу. Розповів, це буде його перший серйозний старт після дворічної спортивної перерви, коли весь свій час він присвячував розвитку власної федерації силових видів спорту. За рік останній я додав 8 офіційних представництв по території України. За останній рік я додав до федерації 8 офіційних українських представництв – з Миколаєва, Хмельницького, Одеси, Києва, Херсона та Закарпатської області. Кінцева мета федерації – надання їй світового рівня. Закарпатська область. Конечна ціль федерації – це світова федерація. 27 жовтня в Хмельницькому Руслан Сідлецький організовує відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу за участю спортсменів із Білорусі. І у нас зараз буде 14 абсолютних категорій. У нас буде 14 абсолютних категорій. Ми додали декілька нових перспективних категорій. Це велнес, бікіні, майстри віком старше за 45 років. Традиційно буде 5 категорій по майстрам у категорії чоловіки і додали категорію пари. Вона в нас була, але ми знову починаємо її розвивати. Традиційні також дитячий фітнес, 5 категорій і 6-та модельний дитячий фітнес. Там у нас 2 абсолютки. Зараз ми будемо розвивати пари. І традиційно ще у нас дитячий фітнес, 5 категорій. І 6-та у нас модельний дитячий фітнес, і там у нас 2 абсолютки. Оцінюватимуть учасників змагань, за словами Руслана Сідлецького, пропорції тіла та якість м'язів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.